Мої вітання до вашої уваги. Головні новини нашого краю. Сьогодні у випуску дивіться про таке. За круглим столом Україна після виборів. Відпрацювання навиків шукають мігрантів. Навчання прикордонників через кордон за правилами. Театральні дискусії, проект «Весна у Кусті». Бігти та прибирати студентський плогінг. Верховна Рада ухвалила закон, яким відтермінувала запровадження штрафів за перевищення терміну перебування в Україні транспортних засобів з іноземною реєстрацією. Даним рішенням депутати відклали штрафи за нерозмитнення автівок на єврономерах на 3 місяці до 24 серпня. За ухвалення законопроекту проголосували 236 народних депутатів. Таким чином, 24 серпня набуде чинності закон, який накладатиме штраф за порушення митного режиму, в якому перебувають авто на іноземній реєстрації. Нагадаємо, що 24 травня мав завершитися пільговий період для митного оформлення автомобілів на єврономерах, після якого власників автомобілів на іноземній реєстрації хотіли почати штрафувати. Фракція «Народний фронт» оголосила про вихід із коаліції, закликала фракції державницької ідеології негайно розпочати консультації щодо підготовки нової коаліційної угоди. Про це з трибуни парламенту в п'ятницю 17 травня оголосив керівник фракції «Народний фронт» Максим Бурбак. Шановні депутати, нові обставини вимагають максимальної консолідації державницьких сил у парламенті. Новий президент, новий порядок денний, нова коаліція. Фракція Народного фронту заявляє, коаліція, яка сформована у 2014 році і діяла до сьогоднішнього дня, виконала свої завдання. Низка ключових рішень приймалася конституційною більшістю складу Верховної Ради. За 5 років цей парламент, 2 уряди і українська влада у цілому провела змін України більше, аніж за 2 попередніх десятиліття. Але це вже історія. Закладено фундамент сильної і успішної України, і це майбутнє. Треба будувати далі. До цього необхідно залучити всі політичні сили державницького спрямування і новообраного президента. Саме тому ми заявляємо про вихід із діючої коаліції. Припинення її діяльності 17 травня 2019 року та про ініціативу формування нової коаліції з новим порядком денним. Максим Бурбак підкреслив, що відповідно до Конституції України у парламенті формується нова коаліція. Парламент працює до чергових виборів 27 жовтня 2019 року. Уряд та прем'єр-міністр України працюють до обрання нового скликання Верховної Ради. На засіданні уряду 15 травня також схвалено 16 проєктів Закарпатської області на загальну суму понад 47 мільйонів гривень державної програми «Державний фонд регіонального розвитку». Серед прийнятих проєктів Закарпатської області – проєкти у сфері дорожнього господарства, освіти, берегоукріплення, енергозбереження тощо. Найближчим часом Мінфін має розпочати фінансування коштів за рахунок державного бюджету. Закарпатській обласній державній адміністрації індикативним показником Мінрегіону у 2019 році передбачено 285 мільйонів гривень для реалізації проєктів регіонального розвитку. Обов'язковою вимогою одержання коштів державного бюджету є наявність співфінансування на рівні не менше 10% та відповідність проєктів стратегічним документам розвитку області. Постановою Кабміну також передбачено, що кожна область буде також реалізовувати проєкти всеукраїнського громадського бюджету. Основні ризики та виклики, які стоять перед Україною після виборів, обговорили за круглим столом представники громадськості та активісти краю у залі вченої ради у ЖНО. Захід на тему «Україна після виборів. Перспективи та ризики» організувала громадська організація «Громадський конвент». У ході дискусії учасники приділили увагу і ситуації у Закарпатті. Детальніше у сюжеті. Україна після виборів. Перспективи та ризики. Така тема об'єднала громадськість, наукову та творчу інтелігенцію Закарпаття за круглим столом у залі вченої ради у ЖНО. Виборча кампанія, яка проходила, вона проходила, ну, на мою думку, трошки безсенсово. Тобто ми обговорювали все, що завгодно, окрім того, що куди буде рухатися наша країна, який нас очікує курс, якась певна конкретика. І от, власне, ми вирішили зібратися сьогодні і окреслити якісь лінії, ті ризики, ті небезпеки, ну, можливо, і перспективи, які нас очікують в ближчому майбутньому. Говорили про основні виклики для України, про ризики та дії влади, які саме на часі. Обговорити небезпеку популізму, по-перше. По-друге, це небезпеку
інтеграції окупованих територій на умовах країни-агресора. Ну, тобто, будемо назвати речі своїми словами, капітуляції перед агресором. Процес десакралізації повинні пройти на різних рівнях, починаючи від прямого, що сьогодні відбувається з релігією, і закінчуючи звичайними політичними дискусіями, і в тому числі навіть такими місцевими, коли йде мова про там парк, чи про вулицю, найменування, чи про щось інше. Тобто це процес, коли реально, ніби декларативно є таке, що влада – це ми. Але насправді абсолютна більшість людей вважає, що влада – це десь там, а ми або з нею, або проти неї. Найбільше дискутували навколо ризику зміни вектору у протилежну сторону від євроінтеграції. Ми тяжку ціну заплатили за те, щоб розвернути після Януковича державу. От. І, на жаль, мені здається, точка неповернення, крапка неповернення ще не пройдена. Так що це для мене, власне, найбільша загроза. Варто нарешті почати гуртуватися. Я би дуже би хотів побачити якусь потужну або громадянську, або політичну платформу, яка би представила достойно саме сили Майдану. І, в принципі, так і нема. Вона, ну, на жаль, ми не змогли її зробити. І якщо ми згуртуємося, то гори перевернемо. Якщо ми декларуємо, що ми європейська країна західної цивілізації, то такі традиції передачі влади, коли опоненти є опоненти, а не вороги, от такі традиції повинні і в Україні утверджуватися. От, власне, ризик в тому, що ми ще от на цьому перехідному періоді. Наведення порядку у судовій системі – першочергове завдання для нової влади, вважають учасники круглого столу. Це важко, зрозуміло, але це необхідно робити, і це буде, навірно, зараз на першому етапі тим об'єднуючим фактором, який покаже людям, що Україна варта того, щоб в цій країні жити, тут людина захищена, тут є справедливість, і з цього можна початися от ті об'єднуючі процеси. Окрему увагу учасники заходу приділили становищу у Закарпатті, обговорили основні загрози та перспективи краю. А й Закарпаття опиниться на кордоні між різними блоками, і фактично весь наш розвиток, він просто буде йти на відновлення тої промисловості, яку би давним-давно вже треба було демонтувати на Донбасі. Ну, тобто ми будемо і платити, і жити ще гірше. На завершення заходу залишили пропозиції новій владі. Подібні круглі столи організовуватимуть і надалі як платформу для об'єднання активних закарпатців на шляху до розбудови та збереження європейського курсу країни. На Закарпатті правоохоронці викрили молодого киянина, котрий зі спільниками ошукав двох закарпаток на кругленьку суму. Схема проста – телефонують потерпілим, представляються правоохоронцями, адвокатами, а жертва, щоб допомогти родичу уникнути відповідальності, надсилає кошти. 25-річний киянин, який на Закарпатті ошукав двох пенсіонерок на понад 450 тисяч гривень, постане перед судом. Прокуратура скерувала до суду матеріали з обвинувальним актом. Пенсіонерці повідомили, що так званий онук, він перебуває в лікарні після аварії, його батько перебуває на операційному столі, крім того, у аварії, в даній ДТП є потерпілі 3 тисячі гривень і понад 1100 доларів США. Загалом у злочинній схемі брали участь кілька осіб, кожен із яких виконував свою роль. Їхні особи наразі встановлюються. Потерпіла 80-річна ужгородка. Жінка віддала вже іншому цьому шахраю 5500 доларів США, 4000 євро та 6000 гривень. Всі ці кошти забирали кур'єри. Киянин знаходиться під вартою в СІЗО. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. Помер закарпатець, який підпалив себе після весілля доньки. Лікарі раніше давали невтішні прогнози, адже закарпатець отримав дуже серйозні опіки 90% тіла. Що стосується його доньки, яка намагалась загасити батька і отримала опіки нижніх та верхніх кінцівок, вона йде на поправку. Нагадаємо, 12 травня під вечір до лікарні доставили чоловіка з опіками. За попередньою інформацією, на другий день після весілля власної доньки закарпатець облив бензином себе, будинок та автівку. За версією поліції, заспокоївшися, сів перекурити і спалахнув. Згодом сусіди розповіли, що перед трагічною подією у родині була сварка.
У Мукачеві працівники Державної міграційної служби спільно із поліцейськими провели рейд по виявленню осіб, які незаконно перебувають на території України. До слова, кращої долі в нашій країні шукають бразильці та навіть представники Євросоюзу. Деталі операції розкаже Євгеній Пасічник. Запобігти та протидіяти нелегальній міграції, а також перевірити дотримання іноземцями та особами без громадянства встановлених правил перебування в Україні. Така мета операції під умовною назвою «Мігрант» відбулася в Мукачеві. На якій підставі території України ви перебуваєте? Захід проводиться спільно працівниками Мукачівського міського відділу ДМС та працівниками Мукачівського відділку поліції. За весь період проведення операції в Мукачеві виявлено до десятка осіб, які нелегально перебувають в Україні. Посвідка, зазначена дата видачі, значить, дійсно. За період проведення операції нашими працівниками спільно з працівниками інших служб виявлено 6 нелегальних мігрантів, з них це один громадянин Бразилії, Румунія, громадянин Азербайджану, Грузії і громадяни Молдови. Також притягнуто до адміністративної відповідальності біля 11 осіб за порушення правил перебування іноземних громадян на території України. З них з цих накладено адміністративних штрафів і стягнуто до бюджету біля 20 тисяч. Такі перевірки влаштовують систематично, аби знайти і притягнути до відповідальності тих, хто порушує українське законодавство. Під час сьогоднішнього рейду були задіяні працівники поліції і наші працівники Мукачівського міського відділу Державної міграційної служби, де і було проведено ряд перевірок іноземних громадян. Держприкордонслужба здійснює заходи, спрямовані на посилення протидії спробам порушення кордону. З цією метою з Національної академії Державної прикордонної служби України для набуття практичного досвіду та виконання оперативно-службових завдань прибули курсанти першого курсу даного закладу. Чи відрізняється теорія від практики, дізнавалися і наші кореспонденти. Павло з дитинства мріє вступити до лав прикордонників. Говорить, що це професія сильних та впевнених людей, які завжди були для нього прикладом. Якось їхав через кордон і побачив, як прикордонники працюють, мені стало цікаво. От просто мене потягнуло. Я вирішив, що це моє. Мрія здійснилась. Зараз Павло навчається на першому курсі Національної академії Держприкордонслужби України, а нещодавно отримав можливість набуття практичного досвіду в рамках проведення спільної прикордонної операції «Кордон-2019». Це набагато цікавіше, ніж сидіти в класі, ніж бути в академії просто. Тут ти можеш спробувати все, спробувати можливості, побачити, як це, потрогати своїми руками, можна так сказати. Такі заходи, вони в першу чергу спрямовані на те, щоб отримати саме практичні навички в організації служби і в її несенні. Курсанти у складі прикордонних нарядів будуть виконувати завдання з охорони державного кордону. Як один з елементів посилення кордону є збільшення кількості прикордонних нарядів, чим досягається збільшення щільності охорони кордону. Студенти-прикордонники запобігатимуть спробам переправлення нелегальних мігрантів, контрабандним виявам та іншим протиправним проявам на кордоні України. Саме задля збільшення оперативності їх дій поблизу кордону розміщені ось такі от місця тривалого несення служби, де військовослужбовці будуть перебувати цілодобово. Як ви бачили, тут облаштовано все задля їх повноцінного перебування. Очільник курсантського підрозділу Дмитро Мул розказує, що практиканти забезпечені усіма необхідними засобами охорони державного кордону, щоб ефективно виконувати весь спектр завдань щодо протидії протиправній діяльності правопорушників. Ми приїхали на місце тривалого несення служби. Тут є, по суті, всі можливості для того, щоб можна було нормально проживати, можна було нормально нести службу. Що стосується організації нашого побуту, то вона не сильно відрізняється від тієї, що є в академії. І хоча охороняти державні рубежі – справа не з легких, кажуть першокурсники, але служба їм у радість, знаходять навіть час для відпочинку.
Час від часу ми ходимо в наряди, але є час для відпочинку, ми можемо поспати і так далі. Термін, який визначили, говорить Дмитро Мул, достатній для того, щоб курсанти ознайомились з організацією служби прикордонних нарядів і набули необхідних навичок у здійсненні охорони державного кордону. 73 пакунки сигарет виявили учора оперативні співробітники Західного регіонального управління Держприкордонслужби спільно з прикордонниками відділу діловим Мукачівського загону та представниками ДФС. Цигарки, завернуті у чорний поліетилен, були виявлені у невеличкому лісничому будиночку, який, до речі, охороняв 18-річний хлопець. Його було затримано. Прикордонники додають, що всього до Румунії планували переправити 36 150 пачок сигарет різних марок. Цигарки були доставлені до прикордонного підрозділу, згодом їх передадуть ДФС. За даним фактом, до ДФС направлено повідомлення про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 204 Кримінального кодексу України. На трасі Київ-Чоп-Надверези водій, втікаючи від патрульних, з'їхав у кювет. Про це повідомляє управління патрульної поліції Закарпаття. Близько опівночі патрульні помітили автомобіль Hyundai, який рухався з порушенням правил дорожнього руху по трасі Київ-Чоп. Інспектори прийняли рішення зупинити авто, однак на вимогу поліцейських водій не реагував та продовжив рух. Під час переслідування чоловік спробував звернути з траси у бік села Лавки, проте з маневром водій не впорався та з'їхав у кювет. Під час спілкування з водієм патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. У підсумку патрульні склали на чоловіка ряд адміністративних матеріалів, зокрема за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, створення ДТП, керування автомобілем без необхідних документів та за невиконання вимог про зупинку. 26-річна жителька міста Виноградів повідомила, що з її будинку було викрадено 4 тисячі доларів та 40 тисяч гривень. Співробітники слідчо-оперативної групи та кримінальної поліції встановили особу крадія впродовж години. Ним виявився 28-річний колишній чоловік заявниці. Як встановили правоохоронці, чоловік проник до помешкання потерпілої, розбивши вікно. За фактом крадіжки в поліції розпочали слідство. Гроші, що було вкрадено, частково вилучили, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. А на цих кадрах – пожежа, що сталося 17 травня в центрі міста Ужгород. Їх опублікувала в соціальній мережі Facebook одна з користувачок. Точної інформації про те, що горить на цьому відео, немає, та мова також ішла про те, що це одна з відомих піцерій Ужгорода. В Закарпатті пересторога через африканську чуму свиней в сусідніх країнах – Угорщині та Словаччині. Тому у краї посилюють перевірки фермерських та домашніх господарств та проводять моніторинг за дикими тваринами через поширення африканської чуми свиней у прикордонних регіонах Угорщини. За 100 кілометрів від українського кордону в районі Гевиш три випадки захворювання диких кабанів зафіксували наприкінці квітня. Про це повідомила Всесвітня організація охорони здоров'я тварин. Основний шлях передачі збудника – це контакт здорової та хворої тварини, заражені корма або інвентар, а також перенесення хвороби через одяг та взуття людини. За минулий рік на Закарпатті було 12 випадків африканської чуми у диких свиней. У світської худоби не виявили жодного. Минулої доби в Карпатах рятували двох травмованих туристів – українку та іноземця. 24-річну мешканку Дніпра шукали в лісовому масиві в районі села Чорна Тиса, а 43-річного поляка – в районі полонини Менчул на Рахівщині. Як повідомили в ДСНС Закарпаття, обом туристам знадобилася домедична допомога та їх обох транспортували до найближчих лікарень. Театральні дискусії мандрують Україною. Так, в рамках проєкту «Весна у Хусті», зокрема, у Закарпатському обласному театрі драми та комедії, відбулася зустріч з директором та художнім керівником театру Василем Снітером. А дискутував з ним безпосередньо керівник проєкту і заразом керівник однієї з столичних театральних студій Микола Бабин. Власне, дискусія, як і сам проєкт, покликана розвивати український театр та рекламувати театральних діячів. Більш докладніше про це вже за мить. Хуст у стінах Закарпатського обласного театру драми та комедії вкотре приймав столичних гостей. Цього разу мова про проєкт «Весна», який в Києві стартував ще у 2016 році, а потім почав змінювати локації і мандрувати Україною. Цей проєкт називається «Весна». Ну, це десь якийсь такий відгомін від Березіля, який це театр, який заснував Олесь Курбас, відомий український режисер-реформатор. Плюс це якби ну буквально щось розквітає, щось починає робитися, створюватися, діятися. Власне, покликаний проект розвивати український театр та рекламувати його діячів.
Яким чином якби, ми зрозуміємо, ми, якби, весь український театр, ми зрозуміємо, що ми є, що ми можемо про себе побачити там, про Хмельницький, про Харківський театр, про Миколаївський театр, ми можемо побачити про це якби, в Ютубі, ми можемо якось познайомитися, ми можемо якось, ну, бо мені здається, що якби, комунікації між театрами дуже не вистачає. Зараз якби, з'являються якби, нові керівники, які створюють такі спільні проекти. Там Одеський театр з Диким театром з Києва зробили спільний проект. Так, у рамках проєкту і відбулася зустріч безпосередньо його керівника Миколи Бабина з директором та художнім керівником обласного театру Василем Снітарем. Дискутували на незмінну тему – тему театру і його розквіту. Мені з одного боку цікаво, а з другого боку я чомусь боюся, що я буду дуже сильно відрізнятися від інших тих попередніх людей, які давали ці інтерв'ю. Але ловлю себе на думці і завжди пояснюю це і артистам нашим, і діточкам в школі. Це правильно, коли ви відрізняєтеся. Ви не повинні бути всі під один шаблон штамповані. Дискусія ж проходила у формі діалогу. Кожне питання мало відповідь. Усі відповіді були цікаві та аргументовані. Однак інтерв'юер задавав й бліц-питання, відповісти на які респондент мав за кілька секунд. Вони виявилися найсмішнішими, тому додали й настрою. Хто такий Яні? Це той, кого... від якого всі шаленіють, але його ніхто не розуміє. А от на питання, хто ж таки головний в театрі, Василь Снідер відповів конструктивно – глядач. І пояснив, чому так вважає. Найважливішим – це є глядач. Тому що театр сам по собі, артисти не будуть показувати дійства самі для себе і захоплюватися своєю майстерністю, і після кожного виступу самі собі плескати і весело розходитися додому. Все ж таки ми працюємо для людей. В інтересах театру просто бути для глядача цікаво. Відрадно, що театр у Хусті стрімко розвивається, як і його колектив. Щодо акторської майстерності, то й вона у хуських театралів все більш вдосконалюється. Однак на цьому вони не збираються зупинятись. І от подібні театральні дискусії та обмін досвідом з відомими театрами України тільки допоможуть у подальшому процвітанні та, зрештою, омріяному визнанні. В Ужгороді студенти зібралися у парку «Кірпічка» біля озера. Молоді люди вирішили поєднати корисне з приємним, а тому бігли та прибирали. Організовували так звану акцію «Плогінг». Що це таке, розкажуть мої колеги. Одягнули спортивний одяг, гумові рукавиці, прихопили пакети для сміття та мерчі на пробіжку. Пакети такі огромні у нас є. Така. От кожен собі бере по пакету. Пакет зуби побігав. Оздоровитися та ще зробити місто чистішим вирішили активісти Ужгорода. Організували акцію «Плогінг». Кажуть, збираються вже не вперше. Цього разу обрали для прибирання парк «Кірпічка» біля найбільшого в місті озера. На «Кірпічці» збираються доволі багато людей, часто досить прибирання організовують. Я приєдналася недавно, після проходження школи волонтерства. По суті, це перша акція плогінгу, в якій я беру участь. Стартували, бігли кругом озера. Дорогою вичищали чагарники. На шляху бігунів чимало непотребу. Багато сміття? Ну так. Це початок. Да. Я думаю, таких торф ми назбираємо штук 15-20, якщо буде стільки торф. Склянки, пластиковий посуд, папір. Купи непотребу знаходили бігуни в чагарниках. Пляшок, п'ятпляшок, найбільше і скла. І різний пластмасло ось тут. Ну так, то що сидять, п'ють, от цього найбільше.
Більше години бігу з прибиранням, і парк помітно став чистішим. Активісти обіцяють збиратися частіше. Своїми діями сподіваються подати гідний приклад і іншим жителям міста. В останню п'ятницю місяця, тобто 31 травня, в облдержадміністрації відбудеться традиційний благодійний бал. Цьогорічна культурно-мистецька акція присвячена до Дня Європи та Міжнародного дня захисту дітей. На благодійний бал запрошені представники бізнесу, політики, митці, меценати, для котрих організують аукціон робіт вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату. У нашому краї вперше благодійний бал «Європейська весна» відбувся 20 травня 2016 року. Тоді під час аукціону було зібрано понад 60 тисяч гривень. У 2017 році друга європейська весна в Ужгороді зібрала майже 155 тисяч гривень. У 2018 році було зібрано понад 170 тисяч гривень. Кошти використали для потреб вихованців школи-інтернату. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Купи сміття – проблемне питання. Шкода чи користь? Ранні овочі. На цьому в мене все. Бажаю вам залишатися з нашим телеканалом і бути в курсі всіх подій. Бувайте!